Та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, я професійний музикант. Соло буде в кінці, не знаю, побачимо. Отже ж, продовжуємо далі підтримувати Яна, польського артиста, якого, на жаль, не обрали, несправедливо не обрали на Євробачення, але тим не менше, він продовжує свою кар'єру, і я обіцяв, буду розглядати його пісні і буду, так якби, пропагувати. Тому що, дійсно, «Гладіатор» – неймовірна пісня, але давайте не будемо тягнути і відреагуємо. Мене попросили на обіцянку відреагувати від Яна. Отже ж, любе товариство, текст пісні буде в кінці. По ходу буду зупиняти, говорити. Одним словом, моя реакція. Поїхали. Друзі, більшість глядачів дивляться моє відео не підписані, а це не чесно. Підпишись на мій канал, постав вподобайку, зроби поширення, напиши комент, відповідно, розвивай канал разом зі мною і буде більше якісного контенту. Дякую. Це наживо. Це живий запис. Ось, живий звук, живе виконання. Зовсім інший Ян. Легко, ніжно, наскільки класно. Ну, я вам скажу, неймовірний тембр у нього, наскільки він бере легко на піано, це, ну, піано це тихо, та наскільки він ніжно це все співає, супер просто. Неймовірно, просто неймовірно, капець, дивіться, ух ти ж, молодець, просто молодець. Розумієте, я текст почитав, я знаю вже про що пісня, він співає, чому ти мене покинула, чому ти не стримала обіцянку, він дійсно немов плаче в цій пісні. Розумієте, наскільки він передає емоції і, ну, клас, класно. Я вам підкажу ще одну фішечку, та, в цій пісні, я вже трошки почув, але до кінця гітара звучить, немов годинник цокає, та, розумієте, хід годинника, чик-чик-чик. Пройшов час, і ти мене покинула, та, а ти в минулому обіцяла мені, що будеш зі мною. Ну, класно. Товариство, хочу щиро подякувати полякам і Польщі за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Дякую вам щиро, ми обов'язково переможемо і разом будемо святкувати нашу перемогу. Якщо ти українець і дивишся моє відео, задонать на Збройні Сили України. Насправді, оранжування таке досить простим, легким здається, але воно дійсно насичене. Тут і орган є, чується, і гітара, і барабани, і зайвого звука тут немає, і бас такий м'якенький. Тобто такий чіл, чіл-аут, та лаунж такий легкий. І так все легко звучить. Ну, зовсім інша пісня від «Гладіатора», зовсім кардинально інша. Неймовірний артист, просто неймовірний, вживається в будь-який образ. Круть! Я не знаю, як сюди трубу додати буде соло, але я спробую. Ну, кльово, пішли оці вокалізи його класні. Але наскільки ніжно, легко він бере. Ну, унікальний тембр голоса. Реально, Польща, можете гордитися Яном. Унікальний виконавець. Я думаю, зірка світового масштабу буде. Точно. Я думаю, він міг би дійсно по-оперному заспівати цей, тобто в оперній манері заспівати цей вокаліст, але він іноді розкриває, так якби на зуби переводить голос. Чому? Тому що тут має бути поп-манера, поп-манера поп-виконання. Так, класно. Класно, просто закрити очі і собі про щось думати, розумієте? І, ну, супер. Фактично, це є такий, знаєте, не агресивний, більше з жалем крик душі. Та? Але це не дуже крик, але та, от, власне, шкодування про минуле кохання, про те, що обіцянка не виконана. Супер!
Ну, знаєте, і скажу, по вокальній партії пісня досить складна, тому тут і аранжування таке, щоб не заважати вокалісту повністю проявляти свій вокал. Аранжування більш легке. Кльово. Тут навіть так класно чути, як він дихання бере. Супер. Якраз оця основна фраза. Чому ти пообіцяла, чому ти не виконала обіцянку? Хочу подякувати усім глядачам, які дивляться мої відео, лайкають, пишуть коменти. Для мене це дуже важливо, я їх всі читаю. Також хочу подякувати моїм спонсорам, які підтримують канал. Також привітати нового спонсора Молгожата. Дякую з приєднанням до спонсорства. Для мене це дуже важливо. Також хочу попросити вас всіх і підписатися на мій музичний канал. Я скоро буду викладати там дуже багато різної цікавої музики. Будь ласочка, мені там треба набрати, трохи-трохи набрати і підписників, і переглядів, щоб я отримав нотку підтвердження каналу. Дякую, буду радий всіх бачити вас на своєму музичному каналі. От тут він робить якраз кульмінацію. Бачу, да, до кінця пісні трошечки залишається, і тут ах, розрив, класно. На останню ноту, він її так розкрив, дійсно, як крик зробив. І це дійсно ми вже тут почули реальний крик душі. Круть, просто розрив. Ух, який фінал. Чилізет перебив фінал мені. Народ, круть, просто, Ян, це неймовірно. Да? Давайте я що хочу сказати. Ну тут нема що говорити. В принципі, я все сказав про пісню. Круто, крутий артист, неймовірний артист, неймовірний інший образ зовсім, ніж я бачив «Гладіатор». Давайте я спробую десь соло зловити. Да? Я, може, трошки потренуюсь, може, трошки попробую, щоб не навантажувати ваші вуха. Давайте, поїхали. Session. Я сам в шоці від себе. Зразу вийшло соло, але хочу сказати, що дуже зручна тональність для мене, для труби, це сі бемоль мінор. Ну що ж, отак, товариство. Навіть труба зіграла соло. Кльово, неймовірно. Товариство, дякую. Да, будемо дивитися далі творчість Яна. Ну і, звичайно, поки до Євробачення наступного, нові будуть пісні різні усілякі. Українські, польські, фінські, хорватські. Так що підписуйтесь, якщо хто не підписався, буде цікаво. А я вам дякую за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!